З метою посилення практичної складової в освітньому процесі у Центральному корпусі Національної академії внутрішніх справ створено черговий навчально-тренувальний полігон «Зелена кімната» для відпрацювання тактики окремих вербальних слідчих розшукових дій з дітьми, які постраждали внаслідок кримінальних правопорушень чи стали свідками злочинів за допомогою спеціальних методик, дружніх до дитини. Полігон є комплексом із двох суміжних приміщень, розділених між собою склом, позавізуального спостереження, які дозволяють в умовах, наближених до реальних, змоделювати дії слідчого та залучених спеціалістів. У першому приміщенні – терапевтичний зал, який обладнано дитячими меблями, елементами естетичного спрямування, зокрема кімнатними квітами, дитячими іграшками, за допомогою спеціального обладнання та системи відеоспостереження. З дитиною працюють психологи, залучені фахівці із педіатрії, психіатрії, педагогіки. У другому, яке обладнано комплектом офісних меблів, комп'ютерною технікою, системою аудіо та відеозапису, слідчий фіксує показання дитини у протоколі допиту та коригує роботу спеціаліста, який безпосередньо опитує дитину. Технічне обладнання полігону дозволяє проводити заняття у дистанційному режимі для різних навчальних підрозділів академії.